І заключна тема цього вечора, цієї програми – це Євробачення. Ну і тут у нас є вже певна традиція. Якщо коротко, то переможниця національного відбору на Євробачення Аліна Паш не представлятиме Україну на пісенному конкурсі в Італії. Як казав колись Леонід Кучма, це ж було вже. От, проходили ми щось подібне, була перемога на національному відборі співачки Маруф. Наступного дня суспільний мовник не підписав з нею контракт. І, власне, після цього з'явилися певні правила гри, яких попросили дотримуватися усіх українських виконавців. Насамперед, це стосується заборони гастролів в Україні-агресорі. Ну і, зрештою, як ось зараз виявилося, варто ще поважати українські закони в контексті перетину адміністративного кордону окупованого Криму. А саме закид в цьому був Аліні Паш, що не через континентальну, не через сушу, не через Україну вона перетинала, а залітала десь з Москви. Аліна Паш подала довідку про те, що вона проходила лінію розмежування з Кримом через КПВВ Чаплинка, але довідка виявилась фальшивою, це підтвердив речник прикордонної служби Андрій Демченко. Ми бачили, де зазначалася Державна прикордонна служба, про те, що видали якийсь документ фізичній особі, але проаналізувавши його, то можемо зазначити, що такий документ нами не створювався і під таким номером нікому не видавався. Перед тим, як зняти свою кандидатуру, Паш запевнила, що не знала про підроблену довідку. Про це вона розповіла ТСН. Ну, це зробив член команди, з яким я не маю бажання працювати після такого низького вчинку. І я, в принципі, не переживала, що можуть бути якісь проблеми з цією довідкою, тому що я знаю, що я нормально перетинала кордон на автобусі, їдучи в Крим. Звісно, я засмучена, що це відбувається. Звісно, я не хотіла опинитися в епіцентрі цього всього. Ви мені пишіть, будь ласка, на Viber номер 097-960-0960. Що для вас важливіше? Перспективна пісня від України, перспективний номер на конкурсі Євробачення, чи справедливий законний відбір на конкурсі? Тобто, чи можна якісь речі закривати очі, якщо передбачається певний успіх для країни, для її іміджу в цілому. А поки ви будете писати, якщо буде ще змога поговорити про це в прямому ефірі, то ми це зробимо обов'язково. Зараз хочу долучити музичного оглядача. З нами Філ Пухарєв. Вітаю вас. Вітаю, Сергію, вітаю, слухачі. Радий нарешті познайомитись, хоча і заочно. Світ тісний, коли сперетнемося. Філ, подібні скандали, вони взагалі на користь цеху шоу-бізнесовому чи шкодять? Просто я неодноразово був свідком ситуації, коли, ну, наприклад, давайте пригадаємо, колись Наталя Могилевська програла у фіналі «Танців зірками» Володимиру Зеленському. Зеленський виграв, але після того два тури Україною з Владом Ямою зробила Могилевська. Маруф після того, як Суспільний не підписав з нею контракт, так само там бурхливо здійснила гастрольну діяльність і ще й, мабуть, ціна виросла. Не готовий підписатися, але підозрюю. Тобто люди шкодують інших, тих, хто там програв, хто був якось ображений і так далі. А шоу-бізнесові персонажі цей жаль конвертують в гроші. Так от, ці скандали, які в нас відбуваються на Євробаченні, для цеху загалом в плюс чи в мінус? Ну, треба згадати, напевне, про те, з чого починалося Євробачення, і що це був такий конкурс, який слугував певною такою арт-терапією після Другої світової війни, щоб люди заспокоїлися, щоб люди якось відволіклися на музику і так далі. Але зараз ми перебуваємо в парадоксальній ситуації, коли у нас війна, і нам потрібно брати участь в такому конкурсі. І, звісно, подібні скандали, вони несуть за собою однозначно негативну репутацію як для артистів, як для країни, так і для суспільного мовника, який є представником, власне, офіційним представником конкурсу в Україні, та і офіційним організатором нацвідбору. І, ну, Європейська мовна спілка, звісно, може до цього доволі критично поставитись з урахуванням того, що це відбувається вже другий раз, як ми знаємо, ну, подібна ситуація, та
І наслідки можуть бути абсолютно різними, але я б поки що не прогнозував нічого, тому що я не гадалка і не футуролог. Будемо стежити за ситуацією. Окей, давайте тоді. В мене трошки пізніше буде включення фронтмену гурту Калуш. Я думаю, що він трошки прояснить ситуацію, що там відбувається. Але там, на вашу думку, з тих 8 номерів, які ми побачили, чий був, якщо не найкращим, то хто мав би перспективи на великому Євробаченні? Ось скажу чесно, як є, я перебував у залі, я бачив всі номери наживо, і коли Аліна Паш вийшла на сцену і заспівала, особисто мені, і не лише мені, а й людям, які були поруч, стало все зрозуміло. Тобто це був настільки енергетично потужний номер, що, я можу казати, звісно, тут лише за себе, але суб'єктивно це був найкращий виступ за весь вечір. І я не соромлюся того, я можу сказати, що навіть я надіслав смс-ку. Настільки мені сподобалося. Інша справа, що я на своєму досвіді переконався, що особливо на Євробаченні живий виступ і телевізійний номер – це дві різні речі. Вибачте, що перебуваю. Так, я погоджуюся, але скажіть мені, у нас всі призери цього року, це і Аліна Паш, і Калуш Оркестра, і навіть в певному сенсі Велбой, це така етніка. Щоправда, Велбой – це, не знаю, як правильно підібрати, це теж… Це така кустуріця, Балкани більше, я б сказав. Я не хочу вживати слово «реднек» стосовно цього хлопця, але це, якщо з американською культурою пов'язувати, то, мабуть, та тема. Так от… А що, хіба от два рази поспіль снаряд може попасти в одну ямку, що ми так на етніку ставку робили цього року? Я маю на увазі після Go Away. Це, власне, закономірність, яку важко пояснити якимось прорахунком. Тобто, я сумніваюся, що артисти сіли, подумали і зрозуміли, що так, треба цього року давити на етніку. Інша справа, що ми бачимо, насправді, якщо говорити про загальні тренди в українській музиці, від цієї етніки багато хто вже втомився. Тому що оцей раніше у нас був тренд на фольктроніку, онука, юко і так далі. Зараз ми бачимо, що ця етнічна концепція, вона інтегрується в нові актуальні жанри. Тобто це реп, це R&B. А дивіться, вибачте, ми вже перетягуємо, мені зараз наш режисер голову відкрутить за те, але мені цікаво, тренд в Україні зараз на реп, це очевидно, але наскільки він може бути конкурентоспроможний, цей реп, на Євробаченні? Я не пам'ятаю прецедентів, щоб репери там щось вигравали. Це при тому, що я особисто топив за Калуш. Я теж не можу от зараз так сходу пригадати, чи були такі персонажі. Більше того, мені здається, що Калуш – це все-таки, це класний номер, це класна пісня, але вона більше локальна. Там буде на що подивитися, якщо вони все ж таки погодяться і поїдуть. Так трапиться, ми дізнаємося за кілька хвилин, коли в нашому ефірі з'явиться Олег Псюк, фронтмен Калуша. Я мушу перервати нашу розмову. Філ, сорі, дуже цікаво, але є певні ліміти часові. Музичний оглядач Філ Пухарєв був у нас в ефірі. Продовжимо за мить. На радіо НВ. На радіо НВ, я сподіваюся, ми закінчуємо обговорювати вже тему Євробачення. Хоча не факт. Я думаю, що, може, ця тема ще помусилася трохи в суспільстві. Отже, нагадую, Паш виграла Євробачення, суспільний мовник сказав, що якщо буде обман доведено, то дискваліфікують. Зрештою, Аліну Паш дискваліфікував оргкомітет, але Аліна Паш перед тим зробила хідне випередження, сказала, я йду сама, але оргкомітет не заспокоївся і таки дискваліфікував
працював, і зараз будуть, ну, Микола Чернотицький, так, голова правління ЮА «Суспільне», сказав, що будуть балакати з «Калуш Оркестра». І зараз ми будемо набирати вже Олега, фронтмена, але перед тим ще скажу, що Ігор Кондратюк, відомий український телеведучий, продюсер, переконаний, що провина за це все, що трапилось, вона насправді на «Суспільному», яке не повинно було допускати Аліну Паш до конкурсу в принципі, попри те, що її пісня форматна і мала найбільше шансів на перемогу. Давайте послухаємо Кондратюка. Те, що артисти погані, вони дурять, там неправильні довідки дають, це другорядна історія. Окей, закону нема, але є оргкомітет Національного Євробачення, який мусив би перевірити все це. От у вас є 8 учасників, тих 20, враховуючи те, що є колективи, напишіть на всі 20 учасників записку, прохання в Державну прикордонну службу, чи не було порушень. І тоді вам не Аліна Паш буде винною, а ви просто її не допустите. Я не знаю, як вони викрутяться. Я допускаю, що взагалі ніхто не поїде. До речі, як варіант. Фронтмен «Калуш» Олег Псюк з нами на зв'язку. Олеже, вітаю. Доброго всім дня. Я знаю, що зараз готуєшся до виходу на сцену, тому спробую коротко. Ви задоволені вердиктом оргкомітету нацвідбору? Що саме мається на увазі? Типу... Ну, я маю на увазі конкурентку за поїздку на Євробачення вони дискваліфікували. Це, ну, чого ви хотіли? Ні, зовсім ні. Ми взагалі, якщо глянути всі наші соцмережі, наші всі претензії були виключно до Суспільного. Через те, що дуже неясно і непрозоро все відбувалося, судді путались, одна людина на суддях пробувала відкрито злити, причому ображати, плюс, ви пам'ятаєте, які слова я говорив, так. Плюс... Що відбувалося взагалі з голосуванням? Чого нам не показали карточку, з якої читали? Чого казали, що карточку, з якої читають ведучі, потім їм диктували якісь інші результати, хоча звідки вони їх знали, якщо перед цим оголосили, що тільки на цій карточці є результати. І я маю на увазі, що скільки було путаниці, що ми от захотіли розібратись. І навіть не дуже до вподоби, що зараз типу виглядає, що ми такі, типу, друге місце, і ладно, підемо до них. Ми вважаємо... Я, до речі, до чого ще хотів, там, що хочу прояснити. Чи вийшли вже організатори нацвідбору з пропозицією поїхати на Євробачення, тому що казали, що будуть балакати із вами? І як ви взагалі бачите між собою, ну, ви і вони, комунікацію в подальшому? Тобто вони ж мають відповідати частково за вашу підготовку до конкурсу, зважаючи на те, що ви особисто їм погрожували судом? Да, вони сьогодні зв'язувалися з нашими менеджерами, і завтра ми маємо до них прийти розмовляти. А стосовно того, як з ними співпрацювати далі, ну, можу сказати, що мій хороший виступ не залежить від Суспільного. І я дуже радий, що Віталій організовує Євробачення не Суспільне, тому я буду представляти Україну, а не Суспільне. Так що не бачу. Олеже, я правильно розумію, що поки не відбудеться завтра ваша розмова з оргкомітетом, з керівництвом ЮА «Суспільне», запитувати у вас, чи прийнято вже в колективі остаточне рішення їхати чи не їхати, ну, поки що цього питатися не потрібно? Так, завтра буде фінальна відповідь. Ну, коли вже ми підпишемо... Ну, я маю на увазі, коли ми вже підпишемо всі папери, то тоді ми зможемо заявити точно. І ще, а що це за якась історія про те, що з ваших так само хтось був в Москві там пару років тому? Ну, просто, щоб завтра не виявилося, що і з вами вони не підписують цю угоду. Це ж зараз на нас пробують якісь злоумисленники багато рити різної інформації. Учасників нашої команди пробують соцмережі ламати. Музикант наш з гурту один також колись їздив до Поплавського в масовку. Це був 2013 рік. І він був в Москві. Ну, це було в 13-му році, і він там в Москві навіть не виступав. Ясно. А після от 14-го, ну, навіть після 13-го, він взагалі в Росії не був ні разу, ні під яким вже предлогом. Прийнято. Дякую, Олеже. Спасибі, мудрості вам завтра. Будемо чекати від вас нових інфоприводів. Власне, маю ще хвилючку прочитати, що ви писали. Ви писали мені, що «Калуш» неймовірні, глибокі, справжні. Ви писали, що Аліну треба судити за підробку документів. Ви писали мені,
мені про те, що вона робила фотки на Красній площі. Ну, ми про це говорили, в принципі. Питаєтеся в мене, вам, пане Сергію, хто найбільше сподобався після Калуш? Та в тому тут штука, що у Аліни Паш дійсно був дуже добротний номер. Я не побачив виступи усіх. Я повертався з відрядження з Чернігова. Я приїхав якраз. Приходжу, дивлюся номер Паш, кажу дружині, того, певне, має поїхати. Тому що я дійсно маю сантимент до гурту Калуш, але потім переглядав в Ютубі, в Паш номер виглядав ціліснішим, підготовленішим, чи що, як правильно сказати, попри любов мою до конкретно взятого гурту. Так, і кажете ви, що два рази поспіль відправляти на Євробачення етно – це трошечки мимо. Друзі, на цьому, в принципі, у мене все. Я так собі міркую, що насправді від цього скандалу для українського суспільства була навіть користь. Попри те, що це там трошки на імідж держави погано впливає, але я захоплююся нашими людьми. Тут нагніталася істерія щодо можливого вторгнення Російської Федерації такого повномасштабного. І усі ці меми, де ви пишете, що почекайте, не до вас зараз, у нас срач через Євробачення, це те, що викликало дуже милу посмішку і усвідомлення того, що все у нас буде добре, якщо у вас таке здорове почуття гумору на тлі таких інформаційних вихорів. Люблю вас, буду сумувати за вами, але недовго, рівно один тиждень, почуємося в ефірі Радіо НВ, як завжди, четвер з 17 до 19. З повагою, Сергій Притула. Бережіть себе. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут. Ну, чесно.